Доброго дня, з вами компанія «Електромотор». Сьогодні ще одне відео у нас буде про газонокосарку від торгової марки Stiga. Stiga Combi 344E-Kit. Це модельки 2023 року, новинка. А от така ширина косіння даної косарочки 42 см. Вона акумуляторна, стильна, прикольно, але ж ціна 21 тисяча, 22 тисячі гривень. Була 26 тисяч гривень так, ця косарка. Є така гребенка під... Давайте я... Яке знайшов відео. Скажу відверто, ще не продавали, бо ціни, ну, будь здоров. Ціни, будь здоров, ну, під час от, на червень 2023 року, ну, продається Боша так за 3 тисячі гривень. Какие-то дуже продаются Форта, дуже продаются как они, Грюнхельм, то, что плюс-минус 3000 гривень, то продается. То, что 22 тысячи гривень, ну нема еще продаж. Даже нема видео на Ютубе по этой косарочке. Значит, травосбойник у нас нашел подобное видео 340-е модельки. 344, она еще в ней больше потужніший ємкий акумулятор на 5 ампер годин і ширина косіння. Там у нас 38, а тут 42 см косіння. Великі колеса, особливо заднє колесо, ручка складна. От на таких от барашечках можна складувати. Внизу ручку, отут от можна регулювати. Тож цей барашек відкручується і можливо по росту оператора вирівняти, тобто більш-менш підняти. Тут у нас ручка для переносу, травозбірник легко знімається, як у всіх косарках. Тут у нас стоїть акумулятор, все чистий такий стильний пластик. Ну, приємний на дотик, але ж 22 тисячі гривень. Це потрібно розуміти. Це рекомендована розлічна ціна. Давайте ще щось по цій косарочці. Заднє колесо більше, переднє чуть поменше. Так, вона, якщо б вона стоїла 1006, то був би пік продажу. По Stigі шведський бренд, пользується попитом, є для нього потребителі і дуже часто його купують. Ну і купують, коли ціна більш-менш адекватна. Ще раз скажу, на червень місяць зробив імпортер рекомендовану розлічну ціну 21 999. Де наш сайтик? Так. Оце рекомендована розлічна ціна. Можна примінити промокод TRAVA2020 або написати Viber 063-426-1010. Коли ви пишете Viber, ви можете отримати гораздо вигіднішу ціну. Обычно мы такие видео снимаем, вот тут вот его публикуем, вы видите меня, вы подивились по характеристикам данной косарочки, по особенностям, что по особенностям, можливо сказать. Аккумуляторна, нема бензину, не воняет, легка, дуже, ну, дуже легка, дуже проста в керуванні, але не самохідна. Розуміть, 22 тисячі не самохідно. Є в комплекті акумулятор на 5 ампер годин. От. Stiga E-Power 48, 48-вольтовий. Цей акумулятор можна також використовувати із всією технікою Stiga Combi. Крім того, можна використовувати зразу з 48-вольтовим акумулятором. М'яка ручка, вона така дуже... От, де у нас фотографія, бо тут дуже м'яка, така приємна ручка на дотик. Кажу вам, ну, воно реально складна, можливо, регулювання під рост людини. Звичайний травозбірник. Тут є такі гребеночки, щоб вистраювати косу під покос, щоб воно... є регулювання висоти косіння від 25 до 75 мм. Ширина скошування 42. Бренд Stiga Швеція. Давно на ринку, дуже якісний.
але ціни чуть-чуть завищені. Що вам сказати? Є бажання купити, бачите цю ціну, є бажання купити чуть-чуть дешевше, або попробуйте промокод TRAVA2020 ввести, або напишіть мені Viber 063-426-1010, зробимо вам хорошу знижку зробимо. Почему многие питают, чому нельзя вот тут взяти и поставити низку ціну? Якщо ми только тут на копійку ставимо, ну на копійку ні, ну вот, допустим, поставлю я сейчас 21 800, сразу же мені телефонують, от я, кстати, письмо від ЕСКО, від імпортера. Сразу мені пише імпортер, або підніміть ціни, зробіть, щоб вони були рекомендовані розничні, або просто виділіть наш товар сайт, або у нас така політика. У всіх повинні бути на сайті рекомендовані розничні ціни. Тому наші постійні клієнти все це знають і купують дешевше, і знають, обичайно так, мені пишуть вайбер. Сьогодні потрібно там якийсь генератор або інструмент, яку зробити ціну. Нові клієнти, ми розміщуємо це відео тут, в карточці товара. Ви подивилися, модель вас устраює. Якщо є якось відео вже є, то товар ми бачимо руками, то ми тоді знімаємо, стараємося живий товар. Але ж буває, що тут 22 тисячі. Просто взяти на зйомки і імпортер не дасть. Положити таке на склад, ну, не факт, що таке купить. Тому, знаєте, вирішуємо, як можемо. Обично, якщо людина нас купила, ми перед відправкою стараємося вже зняти відео з самого цього апарата. А якщо ви вдруг зняли відео в роботі і сказали, що купили в нашій компанії, таке відео ми розміщуємо у себе на сайті компанії «Електромотор», а вам виплачуємо бонус 200 гривень. Обично це відправляємо на телефон. В общем, так, по цьому товару розказав. Якщо є питання, пишіть Viber. Якщо нема питання, натримайте кнопочку «Купити», або Viber пишіть «Купити». Ціну зробимо, це буде з гарантією, з сервісом. Відправимо в будь-яку точку України. Дякуємо, що стоїте з нами, підписуйтесь на наш канал. Викладаємо ці такі відео на каналі «Доставка Електромотор», де видно, що ми доставляємо товар, відправляємо товар, ну і щось таке. Знаєте, ми розуміємо, що бажано зняти його в роботі, бажано зняти його, покрутити, повертіти. Ну, зараз такий військовий час, у всіх складності, тому просто з розумінням, що товар на 20 тисяч тупо положити на склад, тим паче не сама ходова позиція, тому купити, зробимо вам якісне. Поки ще на Ютубі ні одного відео цієї косарки немає, так що наше буде перше. Підписуйтесь, висловлюйте свою думку, ставте чи лайки, чи дизлайки. Всіх приглашаємо до компанії «Електромотор». Ну, ми стараємось до людей по-людськи відносити, давати мінімальні ціни. В цьому наша місія компанії, щоб люди покупали товар вигідніше, ніж у великих сітях.